ми тренінгу, ми з дівчатами знайомимося і, власне, визначаємо, які в них є виклики в питаннях безпеки. Тобто ідентифікуємо, що для них найважливіше в сучасних умовах. Для одних більш важливо і цікаво дізнатися про аспекти кібербезпеки, інформаційної безпеки, тобто безпеки в онлайн-просторі. Для других більше цікаві якісь юридичні питання або ж питання психологічної безпеки. Заняття самооборони – це одне з тих занять, яке в нас включено в кожній школі. І навіть дівчата просяться, що якщо можна до інших долучатися, бо дуже класно, цікаво. Пані Ганна розповідає, чим займаються з жінками у школі безпеки для жінок та дівчат, яку очолює. Її створили в Ужгороді 3 місяці тому. Тут всі охочі жінки займаються безкоштовно. Втілили ідею в життя за підтримки уряду Королівства Нідерландів. І це тільки один із проєктів, що вдалося реалізувати в рамках реалізації обласного плану дії резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Минулого року за результатами повномасштабного вторгнення Україна переглянула свій національний план на виконання резолюції. Це безпекова резолюція. Це резолюція, яка стосується захисту і участі цивільного населення в вирішенні питань миротворення, відновлення. Сьогодні територіальні громади нашої області, громадські організації, інші виконавці обласного плану дій, у нас їх 20. Ми говоримо про те, що які були ці заходи, інформуємо партнерів про те, якими були ці заходи, що зробили, що не зробили. А зробили дуже різне. Від проведення аудитів безпеки, облаштування систем оповіщення до, наприклад, облаштування пішохідних переходів. Національний план дій існує з 2016 року, однак у зв'язку з великою війною його довелося переглянути. Закарпаття наразі єдина область в Україні, яка прийняла обласний план дій з фінансуванням. Обласний план дій закарпатський – це дуже такий хороший, потужний інструмент вийшов, тому що він надзвичайно практичний. І тут конкретні заходи, які орієнтовані на людину. Він єдиний має фінансування з обласного бюджету, і ми дуже вдячні, що навіть в такий складний час була можливість профінансувати. В рамках проєкту об'єдналося кілька десятків жіночих громадських діячок. На регіональному форумі обговорили завдання, які вдалося виконати, а також говорили про плани на майбутнє. Напрацювання тих основних заходів, які плануємо виконати на виконання цієї резолюції 1325 протягом 24-го року у нас в області. Тому планів дуже багато. І зрозуміло, що жінки як рушійна сила нашого суспільства згуртувалися, тим більше зараз такі важкі часи для нас усіх і для нашої країни, щоб вирішити ось такі важливі питання для області. Учасники форуму поспілкувалися з представниками різних громадських організацій, обмінялися досвідом, говорили про свої регіональні перемоги. Ну, а власне форум об'єднав тих, хто готовий працювати заради змін на краще.